Зараз проходить фінал Чемпіонату України з шахів серед юнаків та дівчат до 14 років. Турнір відбувається у нас в школі міській дитячо юнацькій спортивній школі номер 6 яка спеціалізується на шахах та шашках. Хочу сказати, що дане змагання ми виграли в конкурсі. Участувало 5 міст Біла Церква, Мукачево, Миколаїв, Запоріжжя і ми. Завдяки нашому президенту. Обласної Федерації шахів Юрію Яремчуку, який забезпечив призовий фонд достойний, нам Федерація Шахів України та Міністерство України доручили проводити це змагання. Зараз відбувається змагання з класичних шахів, два турніри по 12 учасників серед юнаків та серед дівчат. Вінницьку область та місто Вінницю представляють четверо шахістів молодих, два хлопчики і, і дві дівчини. Серед них Віктор Матвішин на даний час є чемпіоном Європи шахів серед середників до 12 років, а серед дівчат титулована Надія Шпанко, яка є на даний час чемпіонкою України до 12 років. Ну, вже, вже ці діти перейшли в вікову категорію до, до 14 років. Також вона є бронзовою призеркою Чемпіонату Європи. Тому ми сподіваємося в цьому турнірі, хоча ці діти на рік молодші від своїх сверстників, але вони покажуть теж достойні результати і попадуть хоча б в трійку. Після класичних шахів, це буде 27-28 числа, відбудеться інший вид програми, який називається швидкі шахи. Класичні шахи це довгий контроль, партія може длитися 4-5 годин. Вчора, допустимо, одна партія затягнулася до 9 вечора, тобто 6 годин, два учасника грали. Як я вже сказав, 27-28 відбудуться швидкі шахи, тут вже контроль часу трошки менший, партія може длитися біля пів години. І 1 числа вже заключний день змагань, блискавична гра. Тут самі люди розуміють, що Бліц на, на слуху це слово всіх є. Бліц це дуже швидка гра. Буквально партія може відбутися за, за декілька хвилин. Ось з, з цих з трьох цих трьох видів програми, з цих з цих трьох видів програм зараз відбувається змагання. Скількисний склад учасників? Це з яких міст Поприїжджав? Це тільки з України. Ну, ну, як я вже сказав, зараз з класичних шахів грають 12 хлопчиків і 12 дівчаток, кругова система, а вже на швидкий наблиз приїдуть вже всі чемпіони та призери інших областей України. Зараз в класичних шахах грають представники Вінницької, міста Києва, Миколаївської, Тернопільської, міста Львів. З Запорізької, Херсонської, Одеської та Луганської областей. А вже на на швидкі шахи чекаємо е, всіх самих сильніших е, шахістів молодих зі всієї України.